З 1 вересня школярі навчатимуться у дистанційному та змішаному форматі. Про це заявив головний санітарний лікар України Віктор Ляшко. За його словами, Міністерство охорони здоров'я та освіти і науки напрацьовують можливість вивчення окремих предметів вдома. МОЗ вирішило прийняти ще одне послаблення карантину та дозволити вболівальникам відвідувати футбольні матчі. В тестовому режимі глядачів допустять на стадіони з 25 та 29 липня. Якщо ж на цих матчах не буде порушень, то фанати зможуть ходити і на інші футбольні заходи. Кожен сектор не може заповнюватися більше, ніж на 25%. Повинні дотримуватися соціально при розсадці, дотримуватися відповідної дистанції. Стадіони повинні бути забезпечені достатньою кількістю антисептиками. Повинен відбуватися термоскринінг на вході. За добу в Україні виявили 856 нових хворих на коронавірус, підтвердили і в очільниці Держтуризму Мар'яни Олеськи. Усі співробітники проходять тестування. Найбільше заражених зафіксували в Львівській, Рівненській та Івано-Франківській областях, а також в місті Києві.